Осінні старти в Коломиї відбулися традиційні змагання між вихованцями станції юних туристів. Цьогоріч участь взяли понад 100 дітей. Вони долали смугу перешкод у кілька етапів. У підсумку краще отримали відзнаки та можливість виступити на обласних змаганнях. 11-річна коломиянка Вікторія займається на станції юних туристів більше року. Вже мала можливість не лише тренуватись на станції, а й випробувати сили безпосередньо на природі. Мені подобається ходити в гори. Ми були на білому камені. А от 10-річна Аня лише нещодавно почала відвідувати туристичний гурток та вже брала участь у змаганнях. Вони для дівчинки були дебютними. Було трохи складно, але не дуже страшно. Змагання «Осінні старти» – це традиційний захід Коломийської станції юних туристів, розповідає директор установи Андрій Шалаєнко. Відбуваються вони у два етапи. Для гуртківців, які тільки прийшли на станцію, і, звичайно, для тих, які вже займаються довший час. Для початківців, звісно, завдання легші, продовжує Андрій Шалаєнко. Більш досвідчені вихованці станції юних туристів долали смугу перешкод у 7 етапів. Як правило, вони всі переправи. Переправи – навісна переправа, переправа по колоді, переправа маятником, так само є жердини, які використовуються для долання заболочених місцевостей. Ну і сьогодні були скельний підйом і спуск дюльфером, або якщо його називають, спуск по вертикальних перилах. Тобто діти долають свій страх з допомогою суддівської страхівки, спускають себе вниз. Для діток, навіть тих, які вже мають досвід походів у гори, ці змагання насамперед можливість вдосконалити техніку виконання різноманітних вправ та перевірити свою спритність, адже виконують завдання на час, продовжує директор станції юних туристів. Початківці ще не пробували ці етапи на якихось реальних скелях, вони займалися на станції, а досвідчені, то звичайно, вони вже і на змаганнях обласних, і в звичайних навчально-тренувальних зборах ми їздимо там на скелі Довбуша, Тисовий заповідник, на Воскресенецьку гору, десь інші урочища знаходимо, де діти долаються, вчаться долати ці перешкоди вже в реальних умовах. До слова, змагання між вихованцями станції юних туристів відбуваються у різні пори року. В осінніх стартах взяли участь понад 100 вихованців. Краще отримали грамоти та солодкі подарунки. А ще на основі результатів змагань сформували збірну для участі у обласних та всеукраїнських змаганнях. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК.